Доброго вечора. Ми з України. Вітаю, з вами Гроші, це проходження Resident Evil Village. Перше доповнення Тіні Роуз. Так, не забудь глянути на горі, так? На горі? Зараз глянемо. Тик-тик-тик-так, зараз ми блукаємо по нашій хатці, де раніше ми жили. Ну, точніше, як ми. Так, взаємодія. І що, воно працює? Та мелодія завжди була для нас особлива. Здається, чула її раніше. Гарна. Блукаємо, коротше, по будиночку, в котрому жила Мія. Маленька Мія. Коротше, з чого почалась просто сьома частина. Отак було б краще. Ітане, 2 числа Роуз піврочку. Не забудь, я спечу смачнющий торт, і не дай Бог, ти його не їстимеш. До речі, я пектиму торти на всі наші свята. Хочу, щоб ти зробив багато фотографій для сімейного альбому. 100 років не бачила маму. Так, тут щось є в нас? Вау, якийсь подарунок. Знаю, вона ще замала для цього, але це так зворушливо. Цікаво, як ми в це грали? Це якась іграшка така? Так, тут... Ну, по мапі... мапа недоступна, окей. Ходімо далі. Там ще на першому поверсі... Був прохід начебто. Це моя кімната? Так, це твоя кімната. Вона так швидко росте, як на дріжджах. Ліжечко таке маленьке. Вона вже виросла з цих позунків? Яка я була крихітна, неймовірно. Компуктор. Тут є компуктор. А от... Опа, ключик треба десь знайти. 2 лютого Роуз виповнилось піврочку. 6 місяців пролетіли як один день. І щоб ця мить, ці відчуття запам'ятались, я написав дещо особливе. Хоча вийшло трохи за сентиментально. Мені буде ніякого, якщо хтось прочитає цю писанину. Тому я сховав її в серванті. Ключ за моїм улюбленим фото. Моє улюблене фото. Може оце якесь воно? Воно, здається, на першому поверсі. А ні, ось воно. Цікаво, чи буде вона схожа на мене, коли виросте. Я така щаслива. Оп, ключик. Ключ до шухляди. Давайте подивимося, що там Іта не написав. Лист мені? Ні, мені. Тобі вже піврочку, Роуз. Вітаю. І дарую тобі цю обіцянку. Я завжди буду поруч, хай там що. Щороку дивитимусь, як ти задмухаєш свічки на торті. Сьогодні готуватиму тобі сніданок і відводитиму в школу. Приходитиму, коли тобі снитиметься та співатиму колоскову. Міцно обійматиму, коли тобі буде неспокійно. Та казатиму, що все буде добре. Ти моя найдорожча, Роуз. Завжди це пам'ятай. Тато. Ніхто тебе не любить. Оу, Евелін. Ні, ні. Майкл? Майкл, допоможи. Майкл, ні. Сильно. Її я не очікував побачити, чесно кажучи. Тим паче, я ще хотів подивитися, що там на першому поверсі. Ми ж там не все залутали.
Guess. Знаєш, що? Та річ, яку ти шукаєш. Не тут. Тобто ти не маєш очищувального кристала? А вже ж не маю. По нього треба спуститися глибше. Набагато глибше. Бідолашна Роуз. Нікому не можна вірити. Чому ти так чиниш? Ніхто тебе не любить. І всім буде байдуже, коли ти вмреш. Досить гратися, зараз ти втопишся. А, як круто. Так ця дівчинка, котра... Я була першою. Ага, я був другою. Першою? Я туди побіг взагалі? Чому їй потрібна саме лише ти? Про що ти? Давай відчиняй. Та відчиняй двері. Чому я не можу? Чи... Красиво. Я по типу не туди побіг, чи що? Я не очікував, що це саме вона, я думав, то лялька. То лялька зі мною розмовляла. Я була першою, так. Першою? Мені схоже, треба повертатися назад. Чому їй потрібна лише ти? Про що ти? Глянь на себе, ти гірша за... нікчему! Слухай, чого ти причепилась? Та давай побігли, побігли, Роуз. Не звертай на неї уваги, вона трохи дурнувата. Опа! Так, щось можу взяти. Ти така жадібна. Жадібна, чому жадібна? Стільки друзів, а тобі завжди мало? Та... Треба бігти. Куди це ти налаштувалась? Налаштувалась? О, дивись, твоя родина. Досить цього лайна. Е, стійте. Ну що, знову? Я думаю, що по типу знову не можна від них відвертатись. Да. Цього разу цей будиночок вони зробили дуже важким. Так, окей, ми прямо знову аж з цього починаємо, да? Я була першою, так, так, я пам'ятаю, що ти була першою. Чому їй потрібно лише ти? Це вона про матір Міранду каже, чи що? Типу, навіщо матір Міранди вона потрібна? Глянь на себе, ти гірша за нікчему. Слухай, чого ти причепилась? Давай, давай, побігли, Роуз. Побігли, побігли, побігли. Ти така жадібна? Я не можу їх жахнути. Роуз, Роуз, стільки друзів, а тобі завжди мало? Да. Та тікай, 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 тікай. Швидше, давай, побігли. Куди це ти налаштував? Налаштувала щось на те. О, дивись, своя родина. Тато не моя родина. Та стійте. Умри! Умри! Так.
Ранувато. Стій. І ти стій. Так, все, тут треба вже... А ти задовбала. Ця нагода мала випасти мені. Та стрибай в ліфт. Вони мали вмерти і бути зі мною. Пусти! Що? О, Майкл. Ти що ж, Ітан? Перестань! Як ти взагалі сюди потрапив? Давай-давай, швиденько. Швидше. Майкл! А то Ітан, то батько твій. Ти врятувався. Обережно. О, ми ще в небезпеці. Коротше, нам треба зараз буде тікати. Це через Евелін? Евелін? Та дівчина? Ми ще не можемо вибратись. Використай проти неї силу. Я допоможу, коли вона ослабне. Має допомогти. О, дякую, ти навіть ліки мені даєш. Так, четверта. Четверта купа вже? Вже четверта? Круто. Без паніки, ти впораєшся. О, тут є збереження, так зачекай. Треба ж збереження натиснути, бо я тут... Так і помру. Зараз я тільки, Майкл, тут все залутаю. Ну, подивлюсь взагалі, може тут ще щось є. Без паніки, ти впораєшся. Ти ніколи не втечеш. Ого. Ого. Сюди. А, я зрозумів. Та я зрозумів, що за допомогою сили. Ой, йой-йой. Це ще на кінець, будь обережною. Але вони геть... Одержи мені твою... Свою дурнувату Роуз. А де вона? Оу, як погано вийшло. Евелін, заспокойся, будь ласка. Опа. Дивись під ноги, та я бачу. Дурість. Давай, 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 давай. А скільки ще разів її треба жахнути? Іди геть! Опа! Я була особливою! Ну, всі ми були особливими. Прям не дуже виходить. Де ще квітка? А, чи мені просто сюди? Нікчема! Нікчема, пороже місце, потвора без друзів. Та боже, я поруч. Ну молодець. А її тут немає. Сюди. Куди? Не втечеш. Зосередься, я допоможу. Ні, не треба. Все? Яка ж я нікудишня, неймовірно! Не дивно, що мене ніхто не любить. Що цього разу? Назад! Оу. Майкл, ти ж сказав, що це все. Це все через тебе.
От психічка. І я ні за що не дам тобі отримати бажане. То Ітан. Не здавайся, Роуз. Знайди кристал. То Ітан. То залізно Ітан. Ну він схожий на нього був. Куди ми зараз? На цю? Як його? До водяного того? До риби? Нас, схоже, буде ще мінімум дві локації. Це водяний отам, де його дамба ота. І цей, як його? Фабрика ота. Майкл? Ти тут? Роуз, сторожись! Він врятував мене. Але сам не вижив. Ну не факт. Цей голос. Татів голос. Майкл? Мій тато? Не здавайся, Роуз. Знайди кристал. Знайди. Завдяки йому я можу йти далі. Стій, там будинок якийсь. Треба знайти кристал. Це схоже. Це що таке за будиночок? Тепер я сама, але треба йти далі. Це село? Так, тут є збереження, окей. Я не сильно пам'ятаю таке. Воно якесь щось червоне. Це що таке? Взаємодія. Чому воно тут? А в мене начебто був ключ. Ну, ключ є. Чому я не можу використати? Чому воно тут? Пістолетні набої. Так, в мене з'явилась моя зброя. Ага, це все з будинку, да? То речі з будинку, окей. Вау. Де я в біса? Що це за місце? Чуєте, так це наше село, але воно його трохи затопило. Що це таке? Відчуваю якусь присутність. Так, тут можу щось? Що, яке це знайти? Так, піти до велетенського ядра. Щось схоже... Кріс, да, зруйнував минулого разу. Нормально так село... Я не можу в неї прицілитись, чуєте? Село, кажу, нормально змінилось. Вона показує мені, куди йти? Вона ж йшла вгору начебто. Ну то була така сама, як і я. Один в один, Роуз. Це не оці Роуз, котрі ось валяють. Вони всі точнісінько як у замку. Що за звук був, я не зрозумів. Ага, оно, я тебе бачу все. О, це я пам'ятаю.
Це ж замку, да? Наш, маски наші. Ёб твою мать. І що, ви на мене... Ой, це вони... Що, дементори знову? Чому я не влучаю в нього? Так, три рази в голову. Окей. Не розумію, навіщо мені за нею йти? Щось пропустив, ні? Так, ось вона набої. Хтось вивалився. Вони йдуть звідти. А. Де воно регоче? Реально, от прям так. Не дасе, да, мені просто? Квітку начебто побачив, да. Та давай зброю бери, їх тут багато, Роуз. Я не можу бомбу зробити. Їх реально тут багато. Так, ще одна. А, ти не померла? Так, тепер померла. В мапі дивимося, не показують мені, є тут десь якісь речі. Так швиденько подивились, начебто нічого більше немає. Ну? Ну відчиняйся, давай. Знову донизу, да? Як нам Евелін не казала, що нам як... треба знайти кристал. Щоб знайти кристал, нам треба йти донизу, вона нам сказала. Да, от за Кріса Редфілда, коли ми минулого разу грали, ми так само спускалися вниз. Так, ну я тут більше начебто нічого не бачу. Луту начебто ніякого немає. Обшукати пещеру, окей. То що таке? Ой, фу. Це звідси походять мої копії? Ого, скільки їх, дивіться. Тут якась лабораторія. І я можу тут натиснути ще й збереження. Круто. Тут хтось був. Так. Мегаміцет поглинає спогади всього живого в межах своєї досяжності, але цим світом всередині нього керують певні закони. Думаю, в міру пізнання цих законів їх варто описувати. Так, перше, спогади, з яких складається цей світ, не обов'язково віддзеркалюють дійсність. Лише ті, що за життя були пов'язані з мутаміцетом, зберігають свої здібності в цьому світі. Це узгоджується з моїм розумінням природи мегаміцету, яке прийшло до мене у видіннях перед смертю. Окей. Так. Перед смертю мого фізичного тіла не стало, його поглинув мегаміцет. І попри це я не впадаю у відчай, адже так доля наділила мене дивовижними знаннями. Усі мої багаторічні неперервні зусилля не були марними. Спогади, свідомість, розуміння і знання, які я накопичила впродовж життя, перейшли в мегаміцет, де слугують джерелом сили в цьому світі. Якщо мені вдасться заволодіти цією силою, тоді за її допомогою я
впливатиму на думки та спогади інших. Певна річ, варіант не бездоганий. Тут так багато розумів та спогадів, що знайти серед цього зборища конкретну особу було вкрай складно. Так, її спогади тут. Проте вони розкидані. Мабуть, мені потрібна придатна оболонка, яка зможе її втримати. І я, певна річ, знаю про одну бездоганну оболонку. Єдиний справжній кандидат за всі роки моїх досліджень – Роузмері Вінтерс. Тут хтось був, да, тут хтось Роуз був. Так. Я досліджувала можливості маніпулювання свідомостями, які зберігаються всередині мегаміцету, а також можливості їх оживлення. Після смерті особи її свідомості зберігається, проте з часом розсіюється і слабшає. Вона поширюється мегаміцетом і зміщується з іншими свідомостями та спогадами. Щоб видобути її, відновити одну таку розсіяну свідомість, мені довелося докласти надлюдські зусилля. Я вирішила здійснити експеримент, з'ясувати, що буде, якщо з різних свідомостей створити одну сутність. Результати. Результати дивовижні. Я зібрала частини, перемотала нитки та змогла створити особу, перероджену в цьому світі. Безперечний успіх, проте, незвичайне тіло особи хоч і нагадує чоловіка, якого я колись знала, проте його розум дуже викривлений, а сам він не має частини обличчя. Висновок. Хоча маніпулювання спогадами з метою створення особи можливо, створена особа має вади та є нестабільною. Створити у такий спосіб придатну оболонку неможливо. Шкода. Я... Хто це написав? В мене здалося, що хтось захотів, да, зробити. Це схоже на те, що це була матір Міранда. І в мене з'явилось питання, чи зможу я, граючи за Роуз, створити Ітана? Я відтворила Роузмері Вінтер, сподіваючись, що досконала копія стане придатною оболонкою, втім результат виявився далеким від досконалості. Складається враження, що якийсь сторонній вплив не дає мені створити досконалу копію. Замість неї мені вдалося створити фактично живу ляльку. Так, вона нагадує справжню Роузмері, проте не має сили, така жалюгідна лузга ні за що не стане придатною оболонкою. Я продовжу дослідження і сподіваюся знайти джерело стороннього впливу. Поки що я маю кілька припущень. Факт того, що сама Роуз ще жива, інша особа, яка перебуває в цьому світі, це Ітан, вада в моєму способі створення. Це також може бути. Всі три варіанти, коротше, підходять. Жодне з них не здається єдино вірогідною причиною чи легко розв'язуваною проблемою. Мабуть, найкращий варіант – якось перенести Роуз у цей світ. Якщо вона стане оболонкою, все буде дуже просто. Додаткові спостереження. Наступні експерименти з копіями Роуз, як я їх називаю, виявили ще одну цікаву річ. За обставин, що викликають надзвичайний жах, копії починають виявляти здібності, які дещо нагадують здібності Роуз. Потрібно здійснити докладніші дослідження. Гадаю, мій найперший витвір, герцог у масі, найкращий кандидат для такого стрес-тесту. Вау! А то може бути той лікар, котрий нам і сказав, що нам сюди потрібно? Ми ж могли стежити весь цей час, правда? Так, а ліки десь я тут бачу. Ага, медзасіб. Та забирай його. Так, таке враження, що під час моїх експериментів зі свідомостями в моєму світі з'явилась непрохана гостя. Ця непрохана гостя ніхто інша, як невдача Евелін. Вона намагається втілити в життя свої жалюгідні наміри, через що мої плани трохи зіпсувались. Якби не втручання Евелін, Роузмері Вінтерс була б на межі розпачу, позбавлена волі до життя і мутаміцетної сили. Натомість вона запалилася новою пристрастю, доведеться її загасити. Загасити. Хто? То може, то не Ітан писав начебто, то не схоже, щоб то Ітан таке писав. Так, мені дали дуже багато набоїв. І мені це, чесно кажучи, не подобається. Прям дуже сильно мені це не подобається. Тому що якщо дають багато набоїв, значить зараз якась бійка буде. Отут зараз скрімер якийсь з води вилізе.
Знову ж, це відчуття таке сильне, певно, це через кристал. Ще трохи, Майкл. Та не Майкл, Ітан. Потяг, який відчуваю близько, але я вже не можу йти далі. Побачила синє світло і подумала, що мені вдалося, але ні, не зовсім. Якби ж я була хоробрішою, швидкою, сильнішою, так близько я була так близько. Це може одна із копій Роуз це все писала? Чи мама Мія? Це кристал? Він там. Ну, це не просто так тут. Це не просто так. Чорний Бог живе в нас, а ми не можемо в ньому. Створи нам новий світ згідно своєї волею. Твоя темна свідомість дає нам другий шанс. Милосово дарований і радо прийнятий. Ти п'єш кров заблуканого ягняти, коли воно гине на твоїй темній землі. Але не знищуєш його, а зберігаєш, щоб знову повернути до життя. Мерзена бредота. То схоже на Роуз, оце немовля. Так, тут знизу нічого? Начебто нічого не було. Я очікував не такий великий кристал, це і справжній, я відчуваю. А, оно він маленький. Ну так просто ж це ж не, ну, не буде, правильно? Працювало? А як тепер повернутися? Боже мій, це і є нормальний стан? Ля, Роуз. Це було даремно. Матір Міранда, правильно? Знову ти. Вітаю. Роуз, я так довго тебе чекала. Хто ти? Мене звуть Міранда. Це все ж таки вона писала. Що? Ти стала такою сильною, що я не могла впливати на тебе безпосередньо. Тому довелося заманити тебе в цей світ. Щоб ти добровольно позбулась своєї сили. Ні, пес сказав. А, вона ж може перетворюватися. Пес? Чи я? Він був оманою. Дуже переконливою. Правда ж? Не може бути. І ти тепер ти станеш оболонкою для моєї Єви. Да, не дуже вийшло. Знову вона, да, нас? Він не схож на Ітана. Ітан, надокучливий ти, тікай! Отже, навіть він може втілюватися в цьому пласті? Він тебе не врятує, Роуз! Тебе ніхто не врятує! Все ж таки... Роуз, швидше! Не втечеш від мене, не втечеш! Побігли. Тату, чекай, стій! Це справді ти? Так, але ти маєш негайно тікати, тікай! Татку! Ти помолодішав, мені здається, татку. О, татку! Роуз! Когось привалила? Він обличчя своє покаже, ні? Дякую. Ходімо. Чому ж ти не сказав, хто ти насправді? Чому назвався Майклом?
Не хотів усе ускладнювати, просто хотів тебе убезпечити. Татку, я розумію, ти спринтер. Вибач, що залишив тебе тоді. Але треба було знайти вихід. Ти прямо реально спринтер якийсь. А я його знайшов. Він тут. Роуз! Батьку! Батю! Тепер ти моя. Геть від моєї доньки! Не лізь до моїх рідних! Роуз, нужбо! І що, це все? Батьку, це не все! Від мене не втечеш, Роуз. Ітан, як завжди настирний. Тату, Роуз, це твоя нагорода. Живи нормальним життям, з друзями. Тебе вже ніхто і ніколи не називатиме потворою. Але ж, Роуз, йди! Я не хочу йти від тебе. Я знаю, знаю, я люблю тебе. Але хочу, щоб ти була в безпеці. Тож будь ласка, йди, Ітан, нахабний потвора. Я впораюсь, тікай звідси. Роуз, треба йти. Твій батько помирає вже не перший раз, тому не роби дурниць. Вона поверне собі силу. Роуз, краще ти б втекла. Не хвилюйся, тату. Я впораюсь. Powers would allow you to stand against me in the heart of my domain. Foolish. Окей. Так. I think they just might. Ухиляємося. Дурне укривання взагалі прям максимально. Що мені її магії треба жахати? Я не дістаю. Опа. А, в мене є, зачекайте, в мене є оце. Ой. Ей. Ой, добре як. Матір Міранда. Контри поглинати? Ага. Це щось нове. А, то може я буду... Все, я зрозумів, схоже. Накопичу силу для могутнього нападу мегаміцетом. Ого. Все, я зрозумів. 4 рази. 5 разів я встигаю жахнути. А ну, треба схопити... одну цю кульку. Може вона мені буде заповнювати мої ці... Опа! Ні, тут я, схоже, буду просто отак робити. Ну ж, ба, стань моєю! Та не буду я твоєю. Твій час добігає кінця. Скоріш за все, твій час добігає кінця, матір Міранда. Я очікував іншого боса в доповненні, а не знову битися з тобою, стара ти кляча. О, це завтикав, завтикав. Це що таке? Матінка, то ти? Кульку треба зловити. Дай кульку хоча б одну. Да, воно мені заповнює мої ці пробірки. Опа! А далеко. Дуже далеко. Набої! Короче, треба стріляти, коли я в неї влучаю цією фігньою, да? Кульки давай мені. А, зачекай, в мене ж трава є.
Опа! А, і вона мені кульки дає. Давай, підходь. Що там, стара кляча? Що тепер скажеш? А? А? Що це таке? Це Роуз. Це що таке? Що відбувається? Оу! У якась гидота! Так, окей, я начебто зрозумів, як воно працює, начебто. А начебто ні? О, кульки. Ау! Хопай! Молодець, це моє золотко! Стара кляча, що там? Давай швидше! Боже, як... Ще один раз постріляти з цього. О, щось є. Пістолетні, окей, мені... Мені б трохи б інші б не завадили. О! Взагалі нічого не видно! Це що таке було? Лікуйся! Роуз! Я тут, тату! Я прям як серіал якийсь дивлюсь. Візьми! Убий її! Кого, свою силу? То ти ж помреш тоді! Хотіла позбутися взагалі сили, а стала ще сильнішою. Круто. Залюбки! Давай, жахну її! Що робити? Чи? Шо, кляча, все? І що робити? Стільки сили, ти справді була б досконалою блонкою для моєї Єви. Я тобі не якась клята блонка. І не без мозка копія я, це я, Роуз, а тобі кінець. Моя Єва! А, матір Міранда знову помирає. Вдруге. Не пощастило старій. Я за допомогою сили... Привіт! Сонечко! За допомогою сили зможу Ітана повернути? Ти так виросла! І хоча мене не було поруч, я завжди тебе доглядав. Пробач, що не зміг тебе захистити. Ні, ти весь час мене захищав. Але не цього разу. Ти втратила нагоду. Пробач. Ні, я сама так вирішила і ні трохи не жалкую. Якби я пішла, ми б ніколи не мали нагоди поговорити віч на віч. Тому все гаразд. Зі мною все гаразд. Я так тобою пишаюсь. Чому вони не показують його обличчя? Так пишаюсь. Я люблю тебе, Роуз. А я люблю тебе, тату.
Хтось знає, чому вони Ітана обличчя не показують? Опа! Я повернулась? От пес. О, обручка. Це Ітана? Тату. Все? Як думаєш, хлопчик зможе торкнутися місяця? До місяця ніхто не торкнеться. А якби він полетів на ракеті? Ну, так можна, але місяць був би дуже-дуже голодний. Дурниці, не думаю, що місяць на дотик, як косатка. А я думаю, але... Дівчинка, котра змогла. Привіт, тату. З днем народження. Ітан Вінтерс. Вибач, що не пройшла того тижня. Мене попереду багато тестів. Ти знаєш, як це... Прововка, клятого промовка. Пов'язково кличе. Люблю тебе. Так, знайшов. Де ще? І саме сьогодні. У нас проблеми. Потребуємо тебе, Евелін. Ще раз так мене назвеш? Спокійно. Просто пожартував, Роуз. Дивись, бо я вмію таке, про що навіть Кріс не знає. Вона на мушці. Відставити. Я сам. Вона ж дитина. Знаю. Усе, народ, це кінцево. Ми пройшли доповнення Тіні Роуз. Вона все ж таки залишилась зі своєю силою. Я б сказав би навіть, вона, мабуть, стала ще сильнішою. Я сподіваюся, вам сподобалось це проходження. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всі цікаві посилання є в описі. А з вами був Агроша, тож до зустрічі та мирного неба над головою. Слава Україні!